Укрзалізниця розпочинає тотальну українізацію. Символічно, що в День рідної мови відбулася презентація програми оновлення, що триватиме 3 роки. За цей період в компанії планують позбутись всієї радянщини. Що першочергово хочуть змінити та скільки коштів закладено на залізну українізацію, дізнавались наші журналісти. Відтепер українська залізниця починається з нульового кілометра. Символічну табличку з відповідним написом відкрили на центральному вокзалі столиці. Зміна відліку відбулась в рамках програми «Залізна українізація». Про позначку, яка з радянських часів обраховувалась від Москви, можна остаточно забути. Ми маємо забути про нумерацію мережі нашої від Москви. Ми маємо переходити на нумерацію нашого центру з Києва, з Київпасу. І саме тому сьогодні ми тут відкриємо нульовий кілометр «Укрзалізниці». Також змінять назви «Південна» та «Південно-Західна залізниці», адже це не має нічого спільного з географічним розташуванням відносно карти України. Зникнуть і старі сигнальні позначки, радянські барельєфи та назви станцій, зокрема «Жовтнева», «Колгоспна» та «Радгоспна». Програма «Залізна українізація» реалізовуватиметься в декілька етапів, зазначає голова правління АТ «Укрзалізниця» Олександр Камишин. Світофори наші називаються по принципу від російського слова, яке походить, чорний – нічого. Будучи частиною мережі залізниць України СНД, ми мали зобов'язання дублювати всі наші надписи на вагонах і пасажирських, і вантажних російською мовою. Ми задумували цю програму саме як програму дерусифікації. На якомусь етапі роботи над цією програмою ми зрозуміли, що нам треба робити не дерусифікацію, нам треба робити українізацію. Квитки теж українізують. Вже до кінця 2023 року пасажири не побачать на посадкових документах жодних написів чи умовних скорочень мовою агресора. Вони дублюватимуться англійською мовою. Заміна білетів почнеться цього року, назва філії почнеться цього року по назві філії. У мене є своє розуміння, як вони мають називатися. У залізничників є своє розуміння, як вони мають називатися. Але це питання, я вважаю, національної значимості, тому ми голосимо голосування в дії. У 2023 році на проєкт «Залізна українізація» планують витратити понад 68 мільйонів гривень. А з 1 березня у застосунку «Дія» українці зможуть голосувати за нові назви станцій. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».